Вчать у школі працювати, трудності перемагати, завжди правду говорити. Вперше в своєму житті на уроки в Криворізькій школі номер 26 цьогоріч прийшли 90 хлопчиків та дівчаток в трьох класах. В першому А-класі навчається 30 дітлахів, 15 хлопчиків і 15 дівчаток. Для освітянки Вікторії це перші в її житті першачки. Коли стояла на подвір'ї власної школи, яку 6 років тому випускалася, то дуже хвилювалася, навіть пригадала свій перший і останній потім дзвоник, але зараз вже заспокоїлася. Я налаштована на працю, мені дуже подобаються діти, я з ними вже працювала, були підготовчі заняття з ними, тому я з ними вже більш-менш знайома. Тому я впевнена, що в нас з ними все буде добре, і ми з ними 4 роки пропрацюємо пліч-опліч. Всього в 26-й школі цього року навчатимуться 757 вихованців. Причому у відповідності до нинішніх процесів трансформації навчальних закладів в Україні, тут присутні класи від 1 до 9. Аби навчання було максимально безпечним, школа має усі необхідні антисептичні та гігієнічні засоби. При вході відвідувачі мають вдягти захисні маски та пройти температурний скринінг. Ми відкрили 3 перших класи, в яких навчається 90 дітей. Маємо 2 11-х класа, в яких навчається 51 учень. От в цілому заклад готовий до нового навчального року. Ми повністю забезпечені всіма дезінфікуючими засобами. Є у нас паперові рушники, є у нас електросушарки, є у нас рідке мило. Тобто в цілому заклад готовий до роботи. А ось у центральному міському ліцеї найменшими є восьмикласники. Зранку 1 вересня новачки закладу склали символічну присягу ліцеїста. Тут діти навчаються з 8 по 11 клас. Завітали на свято 1 вересня до ліцею і представники міської влади. Щиро вітаю всіх з початком нового навчального року. І учні, і вчителі скучили за живим спілкуванням. І батьки також щасливі, що діти будуть ходити до школи, а не сидіти вдома. Місто підготувало всі школи. І хочу зазначити, для того, щоб було живе навчання, треба дотримуватися карантинних обмежень і обов'язково вакцинуватися. Святкування продовжились увечері, зокрема у Інгулецькому районі. З нагоди першого в житті Дня знань на житловому масиві Південного ГЗК та Інгульці організували справжнісінький бал для 300 першокласників. Прийшла на нього і Віолета. Дівчинці майже 7 років. На свято вже першокласниця прийшла з мамою і маленькою сестричкою. Дівчинка розповідає, до школи готувалася, вже вміє читати і обожнює писати. Я дуже активна, буду вчитися добре і читати. Все делать. І моя учителька буде рада мені тільки хороші оцінки ставити. А це вже Інгулець. У тутешньому амфітеатрі майже 400 усміхнених та щасливих першачків. Маленькі школярі в гарному вбранні з кульками розважалися та насолоджувалися святковим концертом від місцевих творчих колективів та театрального гуртка. Бал першокласників біля Палацу культури «Південний» влаштовують вже втретє, а ось на Інгульці – це вже в сьоме. Наш Інгулецький район славиться своїми традиціями. В нас є така гарна традиція, ми усією інгулецькою громадою проводжаємо у доросле життя наших випускників, коли закінчується навчальний рік. А ось 1 вересня ця традиція у нас не така нова, але їй менше років, ніж випускному балу. І от для першачків ми щороку проводимо такий захід. Всього в Кривому Розі перший дзвоник пролунав для більше ніж 60 тисяч учнів. З них 6 тисяч – це першачки, ще 3 тисячі – десятикласники. Це один з найвищих показників Дніпропетровській області, де навчається 340 тисяч школярів. При цьому вже майже 50% педагогів міста вже пройшли вакцинацію від коронавірусу. В планах, щоб ця позначка збільшилась до 80%. Олександр Фефілатів, Карина Гутяр, Олександр Махорт, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.